Ми вас бачимо. Зараз переключу інтернет просто. Всім привіт, гарного всім вечора. Я думаю, що творчості багато не буває. Пані Вікторія теж полюбляє нам дарувати красу. Тому я вже просто бачу таку цікаву і дуже яскраву медузу і вже знаю, що ми будемо сьогодні робити. Тому не будемо гаяти час, а будемо приступати до нашої творчості. Пані Вікторія, навчіть нас робити цю красу. Добрий вечір всім. Ми сьогодні з вами, правда, будемо малювати медузу. І я хочу показати вам декілька картинок, щоб ви побачили, як вона саме виглядає. Так? Ми підняті ручки, так, бачу. Питайте одразу і будемо продовжувати. То перший. Злата, будь ласка. Добрий день. Я Злата, і ви знаєте, я дуже хороша художниця, і я хочу вам показати одну аплікацію. Ось я робила це, таку аплікацію. Ой, трішки в сторону, бо не бачу повністю. В сторону. От. Перебач, клас, молодець, розумничка. Побачимо на твоєму медузу, я думаю, вона буде супер крута, якщо ти таки вмієш робити аплікації. Так, Соломії, питання, будь ласка, Соломії. Якщо немає воскових олівців, можна замінити такими пастельками, називаються такі, для малювання? Так, можна. Якщо немає воскових олівців, то малюємо фарбами. Звичайними олівцями не треба. Фарбами. Просто заміняємо фарбою і все. Я ваші подальші питання просто відповідаю. Так, у нас Нікола тримає ручку. Знаєте, що я новенький, ще хотів сказати, що я теж художник, я дуже багато малюю. Супер, вибачте. Клас. Так, пані Вікторія, у нас зібралися тут справжні спеціалісти. Єва, будь ласка, в тебе яке запитання? Я зробила аплікацію і від сердечка. Це такий зошит. Отакий. Добре, зайка, молодець, побачила я. Все, давайте тепер все ж таки працювати, так, над медузою нашою, добре? Бо в нас йде час. І дивимося на екранчик, будь ласка. Я вам вирішила показати картинку, це ілюстрація, так? Така мультяшна медуза, а це справжня медуза, так? Яка живе в океані, в морі. Медузи в океані є різна глибина, так? Тобто є сама прям чорна, так, глибина, середня глибина, і там на поверхні води, так, живе наша медуза саме, вона на першому рівні водички. В чорному рівні, так, на самій глибині, можливо, ви бачили в мультику чи десь, живе така рибка з ліхтариком таким, так? Вона її називають морський чорт, і вона туди заманює рибок і з'їдає їх, так? А наша медуза живе на поверхні. Медузи бувають ось такі великі, так? І бувають маленькі. Маленькі ми всі могли побачити на морі, так? Вони навіть підпливають дуже близько-близько до нас, так? І ми можемо навіть потримати, але треба бути обережними, так? Тому що вона може нас вжаліти, так? Своїми щупальцями цими. І треба бути дуже обережним. І сьогодні ми саме таку медузу, не дуже велику, таку ось середню, з вами намалюємо. Я зараз вмикаю відео, по якому з вами буду працювати, розкажу, що там по матеріалах нам треба, і відповім на ваші запитання. Добре, я зараз вмикаю демонстрацію на секундочку і вмикаю саме відео. Зараз вбачаюсь. О, ось так. Так. У когось піднята ручка. Питай, зайчик, ми починаємо. А в мене питання, дивіться, а там треба воскові олівці, а їх можна чимось замінити? Просто фарбою заміняєш. А, дякую. Будь ласка. Дивіться, що по матеріалах нам необхідно. Воскові олівці, фарби, водичка, якщо немає воскових олівців, я вже сказала, що просто фарбою все малюємо, так?
нам потрібен аркуш білого паперу, альбомного краще, якщо у вас є, це круто, але можна будь-який листочок. І ми з вами починаємо саме з фону. Так, як я вам пояснила, що є три рівні так, глибини в океані, ми будемо малювати три глибини. Значить, перша в нас глибина – це поверхня нашого океану, вона має бути самою світлою, так? Тому ми обираємо який синій колір, так, і починаємо заштриховувати не дуже багато, тобто там спочатку зовсім трішечки. Зараз ви побачите на відео. Беремо широку кісточку, у кого є, пензлик, вибачте, чи, ну, яка є, в принципі, якщо є товстий, то беремо товстий. І починаємо зі самого світлого кольору затоновувати поверхню океану. Так, трішки я тут собі зроблю, щоб мені було зручно. І приблизно ось так затоновуємо. Ось, перший рівень глибини, так? Поверхня океану. Затоновуємо в самий світлий, так, синій колір. Так, просто зафарбовуємо, як ви вмієте. Так. Хтось підняв ручку, так? Питай. Питай, зайчик. А можна, ну, ось таке, як ніби водою, то, ну. Так, так, звичайно, звичайно. Якщо не у вас один блакитний синій колір, можна додати побільше водички, так? І він перетвориться дуже-дуже світлий, так? Просто водичкою розтерти. Так. Приблизно ось так, трішечки, небагато. Небагато. Це в нас перший рівень нашого глибини океану. Там, саме там у нас приблизно буде жити наша медуза майбутнє. Так. Так, я думаю, що майже всі затонували, так? Хто не затонував, закінчуємо потихеньку, хвилинку. Далі ми, у нас буде другий рівень глибини, це беремо темно-синій колір, так? Якщо немає, можна додати трішечки чорного до нього. І починаємо тонувати серединку, так, нашого листочка, середину. Теж не дуже багато, бо знизу у нас буде чорний колір, це сама максимальна глибина в океані, так? Що навіть нічого не видно, там просто-просто дуже темно. Так, і ось так приблизно затоновано. Трішки залишаємо місця для чорного. Ось так, приблизно. Так, я ставлю на стоп. Навіть середня так, глибина, можемо сказати, або друга глибина – у нас має бути така широка, сама широка. А зверху має бути трішки і знизу трішки. Так. Так, дивлюсь, як ви працюєте. Молодці. Другу глибину робимо темно-синім кольором. Спочатку світлим, потім вже трішки темнішим, так? За той, що в нас зверху. Так. О, молодці. Так. Затоновуємо. Гарненько, щоб білого не залишалось. Не боїмося. Так. Ні, ну у нас ми можемо залишити біле, може у нас буде така, як якась морська піна, але все ж таки зараз все це затонувати, бо потім ми зробимо її іншим способом. Далі знизу, тобто третя в нас глибина, це чорний колір. Нічого складного, просто беремо і тонуємо знизу чорним. Ось, бачите, ось так. Просто проводимо лінії. І зафарбовуємо частинку. Бачите, у мене так не дуже багато. І можна зверху теж провести, щоб було такий перехід був, так? Від темно-синього до чорного. Так. Приблизно ось так. І
О, дуже гарно, Настя, молодець. І поки у нас має зараз висихати наш, так, перша наша глибина, поки ми робимо чорну, вона в нас засихає. Так. Молодці. Я думаю, хто гуашевою фарбою працює, там зовсім вже дуже швидко все висихає. О, молодці. Так. Затоновуємо чорним. Хто вже затонував, хто вже все зробив, ми маємо трішки почекати, щоб наші роботи так, трішки підсохли. Ми їх залишаємо, я вимикаю демонстрацію, вибачаюсь, і я вам зараз включу невеличке відео про морський світ, так? І ми поки подивимось відео, поки наші роботи трішки підсохнуть, тому що у кого воскові олівці, та навіть якщо є фарби, ми не зможемо малювати, не буде в нас так супер гарно, якщо ми просто почнемо малювати одразу. Треба, щоб наш малюнок трішки підсох. Якщо, звичайно, зараз в мене все включиться, тому що інтернет такий сьогодні, щось не хоче зовсім працювати. Можна ще над листочком зараз ось так трішки зробити вітер, подмухати, подути на нього, щоб він підсох. Зараз це робимо, поки я якось намагаюсь включити вам відео, бо щось воно не вмикається. Дмухаємо на листочок. Так, питайте її, поки я шукаю. Будь ласка. Злата, будь ласка. Будь ласка, Злата. Златусь, в тебе включений мікрофончик. Скажи. Ти ручку піднімала. Щось хотіла запитати чи випадково? Златка мовчить, ось, мабуть, випадково підняла. Будь випадково. Добре. Соломійка, будь ласка. Так, відео, на жаль, не вмикається. Ну, добре. Зараз ми з вами тоді почекаємо трошки. Поки питання, ось якраз і підсохнуть листочки. Питайте. Так, Соломійка десь зникла. Ніколас, будь ласка. Знаєте що? Я ділю, я хочу, щоб в мене була повна зграя, а на воді був кораблик. Ну це ж у нас глибина, Ніколас. У нас тільки підводна лодка може тоді плавати там, так? Вона буде повна зграя. Повна зграя медуз від Ніколаса. Супер. Ага, і підводна лодка, мабуть, ще. Добре, питайте далі, зайка. Альона, будь ласка. Извините, просто я тільки що присоединилась. А що треба для уроку? Краски і один восковий карандаш? У мене просто много нет воскових карандашей. Так, так, достатньо. Зараз просто ось так, як на відео, тонуєш листочок. Три глибини. Перша глибина – синій колір, друга – темно-синій і знизу – чорний. Так. Спасибо. Будь ласка. Так, Вероніки ще ручка. Ще питаєте, ще два питання, так, і я думаю, що вже в нас все підсохне. Веронічка. Ти ручку підняла. У мене ось такий от фон получився. Так, молодець, все вірно. Угу. Все, чекай, нехай підсохне трошки. Так. Так, і Злата Соломія. Все-таки. А Злата? Я хочу показати, як в мене вийшло. Давай. Так, молодець, все правильно, супер. Добре. І Соломійка ще. У мене немає темно-синього кольору, то тоді можна додати світлий і тоді ще плюс чорний, і вийде тоді такий темно-синій? Так, саме так. Додаємо темний колір, щоб, так, чорний, щоб затемнити. Так, я думаю, що у нас там все підсохло трішки, ви, я думаю, подмухали і все добре. І ми продовжуємо далі. В кого немає воскових олівців, працює фарбами. В кого є, працює восковими олівцями.
Зараз ми саме будемо зображувати з вами медузу. Ми беремо восковий олівець. Чи почекайте зараз секунду. Не пам'ятаю, що саме ми зараз будемо малювати, чи водорості, чи медузу. Все ж таки медузу, так? Так. Так. Дивимося уважно. Наша медуза, ми проговорили, що живе на першій глибині і трішки заходить на середню, так? Тому ми з вами зображуємо овал. О, вже не так, пані Вікторії, технічні причини. Зараз почекаємо, відновиться інтернет. Вона знову до нас приєднається. Так, а поки ми чекаємо, давайте глянемо, у вас роботи висохли, ваш фон, хто малював фарбами? Так, бачу, Настя мені показує, Злата показує. О, класно! Так, Настя, Марія, Віронічка, молодці. Значить, всіх фон готовий. Так, гарно замайорено синім кольором, наче відчуття такого невеличкого морського бризу. Так, пані Вікторія, раді, що ви повернулися. Так, вас чути, можемо продовжувати. Зараз, секунду, бо в мене щось все одно з інтернетом, я розумію. Щось з інтернетом. Так. Зараз пані Вікторія налаштує інтернет, і ми будемо продовжувати наші заняття. Так, Настунь, в тебе є запитання, слухаємо тебе. У мене фон ще не висох. Не висох. О, я думаю, чого в пані Вікторії щось з інтернетом? А це тебе фон просто не висох. Я зрозуміла. Це все інтернет підлаштовується під твій фон. Так, Настунь, зрозуміла. Світланка? Мені він теж не висох. Ага. Я зрозуміла. Значить, ви зговорилися, щоб трішечки почекати. От ми і чекаємо. Так, Настя, в тебе теж фон не висох? Ні, у мене, я хотіла спитати, які кольори треба воскових мілків. Того, що... Ага. Ну, кольори це пані Зара Вікторії запитаємо, тому що я не підскажу вам стосовно кольорів. Так, пані Вікторія вже з'явилася. Тут так, у нас запитання. Там, де мене правда буде зв'язок, тому продовжуємо. А ви знаєте, до речі, чого інтернету не було? Тому що в декого не висох фон, і вони кажуть, у нас не висох фон. Я кажу, тоді все зрозуміло. Так, Юрія, ви могли б розкрити лайфхак, що можна його просушити феном. Так і є. Пані Вікторія, тут запитання від Насті, які обов'язково мають бути кольори крейди, тому що в неї не всі є. А, можна темні. Ні. Які у вас є? Неважливо. Ну, не всі. Не я просто питаю, яким кольором треба малювати. Я буду малювати фіолетовим. Можна коричневим, можна якимось яскравим помаранчевим. Тільки мені треба вмікнути демонстрацію, будь ласка, дозвольте мені це, бо я не можу включити демонстрацію, мені треба відео включити. Все, ви можете вже вмкнути. Все, дякую. Так, продовжуємо. Ми з вами зараз намалюємо знизу водорості. Вони в нас будуть чорні і зелені. Ми беремо наші фарби, мочуємо в чорний колір чи в зелений і починаємо знизу промальовувати ось такі хвилясті водорості. Так? Ось так. Знизу вверх, ось так. Можна багато, можна менше, скільки ви бачите, скільки ви хочете. Тобто, у нас ось так з глибини з вами будуть рости водорості, так? Чорні і зелені можна зробити. І ось так проводимо. Так.
І пробуємо знизу водорість з чорного кольору. Я ще провожу навіть і сині, темно-сині. Так, можна ще й зелені. Так, на стоп ставлю. Проводимо спочатку хвилясті лінії. Проводимо хвилясті лінії спочатку і далі будемо ставити вже такі листочки на водоростях. Так. Багато-багато водоростей. Ну, можна декілька, але все ж таки, коли їх багато, виглядає по-іншому, так? Далі, коли ви намалювали водорості, просто на них ми пензликом всім ворсом, ось так з однієї, з іншої сторони, ставимо ось такі крапочки, бачите? Бо на водоростях теж у них є листочки. І ось так потихеньку ставимо крапочки. Всім ворсом пензлика просто притискаємо до аркуша паперу з двох сторін. І у нас виходять ось такі прикольні водорості. З однієї сторони і з іншої. Так. Тобто сині, це ми ставимо сині крапочки, так? А у чорних – чорні. Чи у зелених. І проходимо по кожному. Так. Ставимо крапочки, листочки такі, можна сказати. Промальовуємо. Так, я намалювала синє і ще чорні у мене залишились водорості. Чого я намалювала саме чорні? Тому що вони ростуть в глибині, так, на самій глибині, і їх там теж не видно. Тому вони в чорні. Так. І на чорних ще ставлю. Так, молодці. З двох сторін, з однієї сторони і з іншої сторони. Так, молодці. З однієї сторони і з іншої сторони. Бачите, виглядає вже зовсім по-іншому. Прикольно, так. Так. Хтось щось показує? Я не побачила. Вибачте. Так. І промальовуємо водорості. Ось, бачите, які прикольні. Хтось підняв ручку, так, запитує. Ніколас, будь ласка. Знаєте що? Я сьогодні новенький, я намалював, мені не знаю, куди намалювати підводну лодку, тому я намалював проти підводної лодки з раю рибок, проти того, підводної лодки. Але лодки підводної нема. Водорослі, і возле водорості пливе риба москітчорчик. Ага, клас, молодець. Зараз ще медузу треба домалювати, і буде супер. Так, на наступний питайте. Злата, я побачила твій малюнок, молодець. Так, Вероніка, питаннячко, яке твоє? Кажи. А ми скоро будемо медузу рисувати. Боже, бачиш, вже зараз я почну малювати. Дивіться уважно, будь ласка, на екранчик. Зараз будемо малювати медузу. Так, хто там? І Настя, так? Питання так, і Настя, будь ласка. Ага, ти показуєш. Так, все вірно, молодець, розумничка.
Так, і зараз ми з вами, я думаю, вже точно у всіх висохли листочки. Так, ми починаємо малювати медузу. Ми обираємо восковий олівець темного кольору. Можна чорного, можна фіолетового. Якщо їх немає, ну, таких темних кольорів, коричневий, то обираємо яскраві. Це може бути помаранчевий, червоний, ось такі. І починаємо малювати медузу. Трішки в сторону прибрали саму медузу. Як дивимося на екран? Ми спочатку промальовуємо з вами овал. Така геометрична фігура, так? Овал. Ось так, дуже гарно наводимо, хто олівцями працює, хто фарбами. Можна не сильно наводити, бо вже один раз ви проведете, і вже буде чітка лінія, так? Кого немає воскових, працює фарбами. І ось малюємо ось такий овал. Так. Всерединці цей овал ми зафарбовуємо. Всерединці овал зафарбовуємо тим кольором, який ви обрали. Фіолетовим – фіолетовим, чорним – чорним, коричневим – коричневим, помаранчевим і так далі, який ви обрали. Зафарбовуємо дуже гарно, наводимо, але обережно, щоб листочок не порвався, так? Бо може таке статись, якщо дуже багато води на фоні. Тобто дуже обережно все це робимо. Так. Ну, приблизно ось такий овальчик малюємо, як у мене. Так. Малюємо овал фарбами чи восковими олівцями. Так. Все просто. І далі промальовуємо ось такі знизу, можна сказати, як у квіточки пелюстки, так? Ось так. Так. І їх наводимо більше. Можна 4, можна 3, скільки у вас вийде. Так, зараз. І так само їх можна зафарбувати, можна ні. У мене, бачите, я навела, наче мені, у мене їх видно, ці пелюстки, можна сказати. Так, такі кружечки. Далі я обираю колір, яким мені зробити ноги, так, наші медузи, щупальці, так, ці. Я обираю і не можу поки собі придумати, які вони будуть. Вирішую все ж таки чорним. Так. Вирішила все ж таки чорним. І промальовую ось такі хвилясті лінії вниз. Одна, так, зараз вибачаю за свою голову. Одна, друга, третя і так багато-багато хвилястих. Бачите? Промальовуємо, наводимо. Ой, в мене, бачите, така ситуація склалась під час уроку, під час, коли я знімала, в мене зламався восковий олівець на дві частини, ну нічого. Так, і ось так промальовуємо. Спочатку одну лінію, а потім, якби вони переплітаються один з одним. Ось так. Так, зараз знову вибачаю за свою голову трішки. О, ну приблизно ось так, бачите, намалювали хвилясті лінії і зверху так само намалювали ще, якби вони перетинаються один з одним. Так, промальовуємо все це фарбами, восковими, чим малюємо, неважливо. Фломастерами все ж нам не треба, бо не вийде такого ефекту, а фарбами буде доречно. Так, і проводимо хвилясті лінії вниз. Так, молодці. Я трішки чекаю, ви проводите зараз ці щупальці, так, можна сказати. Так, промальовуємо. Так, молодці. Так, хтось підняв ручку, будь ласка. Настю, вона так підняла?
Ага, показую. Угу. Так, добре, добре, молодець. Все вірно, все правильно. Даша теж так підняла ручку? Питає зайчик. Чи ти теж показати? Угу. Діана, будь ласка. А Діана, вибач, Діана, боже, я не побачила. Я цей, я на цвітній бумагі. Бо, Ага, о, класно, класно, супер, ось молодець. Ось ми вводилися. Ага, все, побачила. Так, працюємо з вами далі. Закінчуємо. Простіть, що перебуваю. Знаєте що? Я хотів показати, у мене повна зграєма дус, вона на одному. Я хотів намалювати на одному, а вона на одному. Ого. Да, правда, ціла зграя. Добре, Ніколас, молодець, пофантазував. Дивіться, далі на цих щупальцях, так, ми проводимо білим кольором, фарбою, ось такі невеличкі мазочки по всіх лініях. Питайте. Бачу, ручки піднімають. Так. Я хотіла показати, що у мене вийшло. Давай. Так, молодець, молодець. Ще додаваю з таких мазочків білих. Другий, так, на дузі, бо я бачу звіт там. Так. Дякую. Будь ласочка. Так, Полінка, щось хотіла теж запитати, так? Будь ласка. Я домалювала. Вже домалювала? Так. Да. Добре, чекай, зайче, бо ми ще не домалювали. Дивіться, провели по цих лініях, так? І потім з боку у медузи, там, де її, можна сказати, тулуб, так? Голова, тулуб, все, що там не є, ми проводимо ось такі маленькі мазочки навколо. Дивимось на відео уважно. Так, хто там хоче ще запитати? Анастасія, Злата. І на самій медузі теж ось такі. А якщо немає білої фарби? Можна іншим світлим кольором, наприклад, жовтим або таким яскравим, який ще яскравий колір, червоний, теж буде прикольно виглядати. Спробуй. Так, Злата ще щось так хоче запитати? Побачила я тут. Злата ж, правильно? Правильно. Я вже намалювала те, що от. Ага. Те, що я вже сказала. Добре, молодець. Зараз будемо працювати далі. Далі я, це по вашому бажанню, зараз вибачаю знову за свою голову, я намалюю рибок поруч з моєю медузою, щоб вона не сумувала. Ось такі лінії спочатку. Потім малюємо хвостики. Це по вашому бажанню. Але буде теж, бачите, малюнок вже такий, можна сказати, доповнений, так? І наша медуза не засмучена сама, не плаває в океані. Промальовуємо хвостик, голову, так? І в нас виходять, у мене ось такі три маленькі рибки червоні. Ви теж можете таких намалювати. Так. Збоку, можна зверху, можна знизу, тобто де у вас є місце. Де ви намалювали медузу? Там, де у вас є місце, там і малюємо рибку. Так. Ну, ось такі у мене вийшли маленькі. Теж домальовуйте. Я думаю, що всі захочуть так намалювати друзів медузі. Так. І малюємо невеликі рибки, не треба великі, можна маленькі. Щоб більш, просто їх більше на малюнку помістилось, так? Але можна одну велику, як хочете, як ви вже пофантазуєте. Так. Доповнюємо рибками. Так. Світлана щось хотіла так запитати? Так. Будь ласка.
Посмотрите, у меня медуза вот тут в микрофон поют. Я не могу поднять листик, потому что у меня он высыхает. Так, еще. Тобі все подобається? Да. На своєму малюнку. Все, добре тоді. Ой, тоді допрацьовуй, малюй рибок. Видите ви? О, тепер бачу. Ну, кльово. Рибок ще намалюй. Угу. Ой. Хотіла чхнути, не вийшло. Так, допрацьовуємо рибок. І далі ми будемо робити з вами ще ось таку, можна сказати, яку я вам казала на початку уроку, так, морську таку піну. Ми будемо робити це технікою, вона називається, хто може був вже в мене на заняттях, вона називається набриск. Так? Нам для цього необхідний пензлик, яким ми малювали з вами. Так? І знадобиться якийсь олівець, можливо, простий, ну, будь-який. Тобто, чим ми можемо постукати зверху. Ми з вами, так, я трішки ось просушую рукою, ми з вами беремо пензлик, мочимо водичку, мочимо білу фарбу, в кого немає іншого кольору, тільки яскравого. Гарненько набираємо, багато, бачите, на повністю на ворс. Беремо пензлик в ліву руку, або якщо ви лівою пишете, то в праву руку. І беремо в іншу руку, можна сказати, олівець. Ставимо пензлик над листочком і починаємо ось так легенько стукати. І у нас виходить на малюнку набриск, так? І виходять ось такі маленькі-маленькі крапочки. Так, я покажу зараз ще раз. Що саме і як. Так, зараз. Так, Альона, щось хоче запитати. Альона, питай. Бачу. Я хотіла запитати, можете, будь ласка, мене почекати, тому що я просто таку медузу рисую ще. Тільки малюєш медузу? Нічого, зайчик, да. Буде запис уроку, і ти встигнеш, добре? Бо ми вже намалювали, бачиш, і медузи, і вже рибок. Тому зараз домальовуєш медузу, потім малюєш рибок і робиш набриск. Головне, тут, в принципі, вже кінець. Можеш подивитись зараз, запам'ятати і зробити. Показую ще раз набриск. Беремо пензлик, який малювали. Набираємо білу фарбу. Всі інші, хто, можливо, теж не встиг, дороблює зараз. І дивиться, так, як зробити набриск. Беремо, набираємо білу фарбу. Ось так, в іншу руку, в ліву чи в праву, якою ви пишете, берете, над листочком ставите, берете пензлик, можливо, другий, можливо, олівець, і просто починаєте по пензлику стукати, і виходять ось такі крапочки. Вони можуть бути великі, можуть бути маленькі, які у вас вийдуть. І по всьому листочку ось так проходимось. Так, я беру ще раз. Головне набрати водички, так? Бо набризк без водички не вийде. І ось так по всій медузі, по всьому-всьому малюнку я проводжу. І виходять, бачите, ось такий набризк. Так, ще раз. Зверху. Бачите, на водорослях у мене навіть дуже великі такі крапочки вийшли, ну нічого. Теж дуже класно виглядає. Так. І в мене вийшла ось така медуза з рибками і з набриском. Зараз покажу трішки ближче. Ну, якось ось так. Приблизно. Я думаю, що ви побачили демонстрацію. Добре. І ви всі можете, хто вже зробив, показати в камеру свою роботу. О, тепер я зараз побачу всіх. Секунду. І ви можете показати. О. Злата, молодець. Настя вийшов набриск теж, так? Так, Ніколаса вообще круто, молодець. Так, підписано Єлена Миколаєнко, круто. Єва. Ого, Єва, в тебе медуза яка велика, супер. Так, Гринько, Єва теж класно, молодець. Злата плюс, класно.
Так, хто ще готовий? Може так, Полінка робить набризк ще, молодець. Анастасія, супер. Рибки класні. Так, класно. Так, хто ще готовий? Софія. Софія, молодець. Навіть рибок трішки більше, так? Багато друзів у медузи. Набризк вийшов. Софійка, вийшов набризк. Просто не побачила. Ви так, обов'язково вийшов, відправляйте. Добре. Нам буде просто ближче. Нам на фотографіях видно. Світлана Шибаєва теж. Така в тебе медуза ще й з посмішкою. Супер, круто, молодці. Дуже класній роботі. Так, Віра. Віри навіть помаранчева така, так, медуза, класно, молодець. Ще можна зробити набризк, якщо побачила, так, як можна зробити, теж буде круто. Молодці, Даша, молодець, побачила, Беліменко, правильно? Так, Діанка, Діанка, набризк вийшов, наче так, бачу. Так, молодці, розумнички. Чекаємо ваші роботи ще в коментарях поближче, так, подивитись, бо набризк деяких не видно, бо камера, так, все ж таки можемо не побачити, а ось на фото буде видно. Супер, молодці, дякую вам за заняття, дякую, що приєднались ввечері. Ви молодці, круті медузи у всіх. Чекаємо ваші медузи в коментарях. Зараз Діаночка запитаємо. Пані Вікторія, вам дуже дякуємо за цікаву таку морську тематику. Да, Діаночка, ми тебе слухаємо. Просто в мене був фон, ну, я на світлій бумагі була, в мене був фон фіолета, а я зробила набриз синім, тому було не дуже видно. А, все, тепер все зрозуміло. Добре, головне, що набриз вийшов, розумничка. Ти сфотографуй так. І відправ нам. Там буде просто ближче. Так, сфотографуй, на фото краще буде видно. Так, звичайно. Так. Чекаємо ваші роботи, чекаємо ваші коментарі. Дякую всім. Пані Вікторія, дякую вам. Гарного всім вечора. Дякую вам. На все добре. До побачення. До побачення.